Запах кави входить в топ-п'ятірку найприємніших для людини ароматів. Цікаво, що запах в цеху, де обсмажується кава, майже не нагадує аромат свіжо змеленої кави. Це швидше запах сіна та смажених горіхів. Сьогодні ми завітали в те місце, де саме і розпочинається шлях обсмаження кави. Будь-яка робота по створенню, обсмаженню кави, створенню купажів – це, в принципі, мистецтво. І це мистецтво, скажімо так, дається роками шліфувати і покращувати, покращувати. І якщо, наприклад, говорити з людиною, яка займається обсмаженням, то ви для себе дуже багато речей, які ніколи би не подумали, можете відкрити. Дивлячись на зелені зерна кави, фахівець може сказати, з якого вони регіону. Наприклад, колумбійська кава істотно відрізняється від тієї, що виросла в Індії. Без сумніву, чим якісніше, тим менше дефектів. От є, це от у нас робуста. Вона навіть і за кольором відрізняється трішки. Ця жовтіша, ця зеленіша. Це залежить від способу обробітку, від кліматичних умов і від самого сорту теж. Це, по суті, у нас Колумбія Супрема. Майже тут зовсім немає дефектів. Можете сюди викидати. Так. От. Це Бразилія Сантос. Зверніть увагу, що зерна насправді дуже маленькі. А потім, коли вони обсмажаться, вони будуть в два рази більші. Маленькі, ось на їх такі якісь... Так, уже є недоліки. Да. Не на всіх, але є невеличкі недоліки. Угу. Ну, цим відрізняється, це, від цього залежить і якість продукту, і так, ціна. І останнє. А і оце робуста. Угу. От. Робуста більш трошки округлі зерна, це індійська робуста, індія чері. Існують різні сорти кави – арабіка, робуста, ліберика. Якість і ціна кави одного сорту суттєво різниться, в залежності від того, що зерна можуть мати меншу чи більшу кількість дефектів. Ми можемо показати, як то кажуть, аутентичні мішки. Ось, наприклад, оце індія чері, ото що ми дивилися зелену каву, оце приходить в таких мішках. Ось, тут у нас є, оце В'єтнам, от у них таке характерне, оце таке розфарбування. От. Іноді навіть просто по розфарбуванню можна приблизно вже зрозуміти. Тобто ось. В кожної країни свої навіть мішки, так, фарбування? Ну так, і на мішках дуже часто розміщені і нумерація, який сорт, характеристики, бо й по якості. Ось, наприклад, Гондурас, у нього взагалі такий розкрас прикольний. От. В кожній країні є декілька сортів, які вирощують, навіть більш того, є поле. От уявимо собі, в полі рік від року, від року відрізняється, бо кількість опадів різна, мінеральних речовин, які в ґрунті знаходяться, різна, температури можуть бути різні, це все впливає на якість зерна, яке потім... Ну і партнер мій був в Уганді, розказував, як він був на полі, розказував, як збирають. Буває тако, беруть цю киту, цю рази, всю. Там навіть і зелені попадаються, і червоні, а в принципі вони повинні бути червоними. Ну, є сорта, які жовтенькі, бурбон, жовтий бурбон теж називається, із-за того, ягода жовтенька. Так от, всякі бувають, попадають, і це теж впливає на якість. І те, хто відбирає каву для обсмаження, це спеціалісти, які дуже високу кваліфікацію мають. Інакше ви посмажите, і у вас смак буде зовсім ну, з дефектами, як це називається. От, не збалансований. Ну, ми продовжуємо звідси. Так, що так, буде так. Далі? Так, далі ми підемо обсмажувати. І, в принципі, задача наша показати, що як оце малюсіньке, оце маленьке це зерно, як воно збільшиться в два рази.